Святий обов'язок кожної людини – зберігати пам'ять про родичів, які відійшли у вічність. І мінімум, що ми можемо зробити для людей, яких уже немає з нами – це доглядати за їхніми могилами. І якщо могили після прибирань доглянуті, то цього не можна сказати про кладовище загалом. Гори самовільно влаштованих сміттєзвалищ надають цвинтарам не надто охайного вигляду. Можна нарікати на роботу комунальних служб, однак видно, що на кладовищі сміттєвий бак є. Але, очевидно, не всі громадяни бажали донести своє сміття сюди. Причина – банальна лінь. Разом з тим, на телефон довіри нашого телеканалу зателефонувала жителька Мукачева, яка розповіла про те, що сміття з кладовища не вивозять третій день. Утриманням цвинтарів у належному стані в місті займається ММКП «Мукачевське ремонтно-будівельне управління». Ми вирішили звернутися до фахівців, до відання яких належить прибирання кладовищ на території міста. Центрального кладбища вот, и Красной Горки из Дзержинского, значит, утром в день памяти с 7 утра работали бригады, которые вывезли полностью мусор. Значит, я этот факт зафиксирован, то есть все баки со сміттям були пусті. Пан Вадим разом з тим наголосив на великій кількості влаштованих самовільних сміттєзвалищ та на неможливості вивезення сміття через велику кількість автомобілів на кладовищі у День пам'яті. А тому службове авто, що забирає відходи, не могло проїхати. Граждане нашого міста Мукачева добросовісно відносились до виконання определенных своих работ, когда наводят порядок на кладбище возле своей могилы, обратили внимание, где находятся ящики, куда надо выбрасывать мусор. Я думаю, що кожному не тяжело взяти, підійти, піднести туди. Однак, судячи з кількості сміття, громадянам все-таки важко донести відходи до контейнера. І за словами пана Вадима, дуже складно зрозуміти деяких жителів міста, які сміттєзвалища на кладовищі облаштовують не лише під деревами, парканами та прохідних доріжках. Дивно, що зневажливе ставлення до мертвих не обурює живих, які дозволяють собі зробити ось такі сміттєзвалища біля чиїхось могил. І наостанок, у всі часи кладовища були священними місцями, де викидати сміття забороняли. Тому варто сподіватися, що порядок наведуть і підтримуватимуть його спільними зусиллями, як комунальних служб, так і громадою міста.